На фронтах протягом минулої доби відбулося 97 бойових зіткнень. За даними Генштабу, росіяни наступали по всій лінії фронту, намагалися просунутися в районі Вовчанська, там сили оборони відбили 6 ворожих атак. Тиснуть у районі Куп'янська та Лимана. Найгарячішим напрямком на сході залишається Покровський. Загалом на цьому відтинку фронту 21 ворожа атака. Ворог намагається розширити плацдарм неподалік Очеретиного. Про ще одну воєнну добу на українському сході. Далі в нашому огляді. Одразу 4 фугасних керованих авіабомби розриваються в посадці неподалік Липців. Там опорний пункт українських військових. Саме так, не шкодуючи боєприпасів, ворог штурмує наші позиції. Під шаленою щільністю ударів бійці стримують натиск агресора. Під авіаударами Слобожанське і бої в районі Вовчанська. Розрахунок за Вовчанськ. Вогонь! Багато ворожих перевезень на Харківщині тримається на так званих буханках. Та завдяки вправній роботі дронів та артилерії польові дороги вже засіяні згорілими машинами. А кулеметник 3-ї штурмової назавжди зупинив і мотобайк з вершниками. Водночас оператори бойової групи сил спеціальних операцій успішно атакували позиції ворога. Не встигли загарбники оговтатись, як більше 10 з них відправились до Кобзона, а ще 3 – в полон. Осталось максимум, может, человек 30 в этой посадке. Это все, что осталось от 1-2 банка. Провизию мы ходили почти за 6 километров, чтобы только, забрать футбайк, которых и то там нету. Ворог постійно намагається вклинитись в оборону Білогорівки. На відео 81-ї бригади видно підбиту техніку, зруйноване житло та понівечені простори в цьому районі. Росіяни активно застосовують авіацію на деокупованих селах Луганщини. Не маючи очікуваних успіхів на фронті, загарбники відіграються на населених пунктах. Невськ і Новолюбівку вони обстріляли з реактивної системи залпового вогню та зі ствольної артилерії. Мінометних та артилерійських ударів зазнали Куземівка, Стельмахівка, Греківка, Макіївка. Бойові дії напередодні точилися в районах Нової Горівки, Греківки, Невського, Білогорівки. Зросла кількість ворожих штурмів на Сіверському та Краматорському напрямках. Росіяни посилили тиск на Часів Яр. На цих кадрах, як протистоїть наша 225-та бригада механізованій атаці окупантів. Найбільше бойових зіткнень знову на Покровському відтинку. На Времівському напрямку російські загарбники не припиняють спроб атакувати, застосовуючи авіацію і каби. Та одного Су-25 рашисти на Донеччині вже не дорахуються. Зенітники 110-ї окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка показали, як рознесли його на шмаття. Подбитий, падає. Екіпажі БПЛА прикордонників інтенсивно працюють на Лиманському, Бахмутському, Солідарському напрямках. Це відео закарбувало, як пташка застала зненацька групу окупантів. Холодноярівці зафільмували момент знищення чергового танка. 47-ма бригада за день зменшила кількість ворожих гаубиць на 5 одиниць. За добу нещадні російські обстріли забрали життя 5 мирних жителів. Ще 3 було поранено. У Красногорівці група поліції «Білий Янгол» вивезла до лікарні чоловіка з наскрізним пораненням грудини. І ззаді очередь. Ти не дадеш. Живий? Та живой, я його толкнув, я ж його прикрив. А бійці 47-ї окремої механізованої бригади евакуювали єдиних жителів, що залишились у селі поблизу Покровська. Довкола них самі лише руїни. Військові просять не затягувати з евакуацією до останнього. На даний момент у нас все вийшло. Сподіваюся, що у них все буде добре. Та неходяча бабуся і її син, який її не кинув. Дай Бог кожній матері такого сина. Дай Бог, щоб у них все було добре, щоб вони потім колись повернулись до себе додому. Слава Україні, слава нації. З вірою у Збройні Сили України. Тетяна Литвин. Подробиці. Телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини.